Для того, щоб видопережати якісь комбінаторні події, нам аналізувати їх, прогнозувати, нам необхідно їх відображати на чому. Для цього я маю такий варіант. Потрібно построїти поле з елементів, комбінаторне поле. От якесь поле умовне, і воно состоїть із елементів. Їх і на цьому екрані ми відображаємо ті чи інші події і аналізуємо структуру поля цього комбінаторного. Ми упорядочена, і вона дасть можливість аналізувати і так, як це зробити. Якщо ми візьмемо перші два елементи, 1, 2, кожен і зробимо зміщення в цьому місці, то буде 2, 1. Тобто це буде дзеркальне відображення один одному. Це первинний блок, в якому і алгоритм подальшого розвитку будови поля, нашого комбінаторного поля. Добавимо третій елемент. Для того і запишемо його таким чином. Зробимо зміщення таким же самим чином. Кожен із цих комбінацій, що було вверху дві комбінації, кожен з них дає новий блок, з яких ми будемо будувати поле в подальшому. Тобто ця комбінація дасть три комбінації і ця. П із трьох равно 6, дорівнює 6. Робимо ще один з двох. Наступний рівень. Далі, якщо ми запишемо дзеркальне відображення, тобто це були внутрішні дзеркальні відображення на рівні двойки, потім на рівні тройки. Далі весь цей блок може відобразитися дзеркально, якщо ми тут запишемо точку спостереження змінимо, не відсіля, то у нас вийде 3, 2, 1 і так далі. Тобто ми записали 3, 6 комбінацій, в яких вони дзеркально відображені і жодна з них не повторюється. Таким чином ми можемо розвивати всю розбудову поля далі. Вам ще один елемент. Візьмемо цю комбінацію як першу і запишемо її. Кількість блок буде блок збудуємо із чотирьох.